Друзі, так добре, що ви до нас приєдналися. Це твій день. Ірина Ванникова, Влад Яма, Руслана Писанка. Ми сьогодні експериментуємо з кавунами. Ексклюзив! Ми вже перевірили кавуни на нітрати за допомогою нітрату міра. А тепер вирішили, що для вас можна і покуштувати. Ну, у нас серйозна дискусія про те, як ніби нарізати кавун горизонтально, вертикально. Ми точно знаємо, що дуже філігранно і оригінально нарізає кавун тато Влада Ями, але це буде трошки пізніше, а зараз нам Влад дещо покаже. Так, а зараз ми дізнаємось, як можна розрізати кавун, наприклад, за допомогою монети, або купити якісь спеціальні девайси для того, щоб це зробити максимально філігранно, або це зробити просто за допомогою ножа. Давайте подивимось. Егоїстичний, дієтичний та технологічний – все це про спроби нарізки кавунів. І хоча ягоду прийнято подавати на стіл на тарілці без шкірки, це правило часто ігнорують і дають волю фантазії. Ось це дієтичні солодкі кубики. Їх наштрикують на зубочистки і повільно смакують. Це швидко набридає, тому наїстись до несхочу навряд чи вийде. А ось це егоїстичний метод. Серединку вирізають, її можна з'їсти самому, а решту заносять гостям. Якщо ж ви у поході чи на пікніку, а ножа немає, ось лайфхак, як розрізати кавун без ножа. Беріть монету, проводьте ребром по шкірці. Коли пропилите її по колу, вдарте по лінії кулаком. Кавун розпадеться. А це хай-тек метод. Для нарізки кавунів є багато ножів. Можна різати скибками, кубиками та навіть ділити на частинки одним рухом. А ще кавун – ідеальне полотно для творчості. І форма скибочок залежить лише від вашої фантазії.